Мої вітання всім. В ефірі головний інформаційний випуск дня, тож про найголовніші новини станом на 7 вересня. Дивіться далі. Не без перешкод. Заїзд не для всіх. Засідання виконкому. Прийняті рішення. Вирубані дерева. Свавілля вандалів. Аварійний стан дахів. Комунальні служби не реагують. Освітні зміни. Навчання по-новому. Нічний патруль. Місячник безпеки дорожнього руху. Капітальний благоустрій. Місто приводять до ладу. Трагічна звістка з Донбасу. Загинув боєць із Хущини. Про це інформує волонтерка Мукачівського військового шпиталю Оксана Ремінець на своїй сторінці у мережі Facebook. За її даними з передової, загинув боєць 128-ї бригади із село Горинчево 1964 року народження. Інших подробиць волонтерка не надає. Зауважимо, що кількість загиблих в АТО закарпатців уже сягнула понад 80 чоловік. Ми вже розповідали про те, що вулицю Федорова у Мукачеві перекрили, встановивши нові стовпчики, і про те, з якими труднощами тепер стикаються екстрені служби та торговці. Оскільки на офіційному сайті міської ради жодних повідомлень про це не було, редакція телеканалу надіслала інформаційний запит на адресу міськради, аби ті відповіли, чи погоджували встановлення стовпчиків із правоохоронцями, рятувальниками і підприємцями. Про що йшлося у відповіді і про цікаве викриття наших журналістів у сюжеті. Майже місяць пройшов з того часу, як встановили обмежувачі руху на вулиці Федорова. Ми вже розповідали про те, коли людині стало погано і через обмежувачі швидка просто не змогла туди заїхати. А для того, аби отримати ключі в ратуші, потрібно витратити щонайменше 20 хвилин. Підприємці, які працюють на цій вулиці, так і не отримали ключі від стовпчиків. Тоді вони нам розповіли, з якими труднощами їм доводиться стикатися. Носимо раз в руках. Ну а раніше як? Під'їжджались. Хліб носять у каравай, руками звідти. А ви що носили? Воду. Скільки носите? По 30 ящиків, по 20. І скільки ходок? По 4, 5, 6, 10. Все в руках. Нам привозять хліб два рази в день, і тепер ми з-за того, що прикрили дорогу, нам приходиться цей хліб носити в руках. Тобто вони зупиняють машину, там залишають, і ми все в руках носимо, закриваємо магазин, тому що ну як? Нас теж не устраивает. Ми з великим проханням, ми просимо вас рішити, покласти автоматичний шлагбаум, дати, є тут охрана, дати тут охранні ключ. Редакція М-студіо надіслала інформаційний запит до міської влади, у якому просимо надати копії документів, на основі яких були встановлені обмежувачі на вулиці Федорова, а також висновки відповідних служб ДСНС, швидкої медичної допомоги, національної поліції, які погодили монтаж металічних обмежувачів дорожнього руху, а також чи врахували представники міської влади інтереси підприємців, коли встановлювали обмежувачі. Відповідь на запит датована від 5 вересня. До слова, відповіді на запити мають приходити протягом 5 робочих днів. У відповіді йдеться, що обмежувачі встановили, аби уникнути ДТП. І що цікаво, у відповіді є підпис відповідальних від ДСНС та швидкої, датована 21 серпня. Стовпці встановили 18 серпня. Виходить, що служби дали погодження через 3 дні після того, як встановили обмежувачі. Окрім того, 25 серпня ми телефоном зв'язалися з начальником Мукачівського міськрайонного відділу ДСНС. Ось що він прокоментував про погодження. По площі Федорова встановлення стовпчиків ми не погоджували. А з яких причин, не знаєте? Ну, у них, я знаю, там діє спеціальна комісія по встановленню по території міста Мукачева даних стовпчиків, де входять відповідні служби. Але ну, по площі Федорова ми не погоджували встановлення. Тобто виходить, що погодження служби ДСНС не надавала. Окрім того, на сайті міської ради у розділі «Рішення виконкому» у загальному доступі рішення виконком від 5 липня за номером 191 під назвою «Про будівництво» не відкривається. Тож чи так все прозоро у питанні обмеження руху – питання очевидне. На Закарпатті суд вперше в Україні зобов'язав об'єднану територіальну громаду діяти у відповідності із бюджетним кодексом. Тячівський районний суд розглянув адміністративний позов Закарпатської ОДА до Вільховецької об'єднаної територіальної громади щодо фінансування медичної галузі. Подібна судова справа слухалася в Україні вперше. Участь у розгляді взяв особисто голова ОДА Геннадій Москаль. Керівництво Вільховецької об'єднаної громади спровокувало розбалансування Тячівського районного бюджету, заявив Москаль.
жаль. Отримавши цього року із держбюджету понад 7 мільйонів 300 тисяч гривень субвенції для фінансування медичної допомоги першого і другого рівня, керівництво об'єднаної громади відмовилося перераховувати у районний бюджет кошти на медичну допомогу другого рівня. При тому, що своїх закладів медичної допомоги другого рівня Більховецька громада не має, тому місцеві жителі лікуються у Тячівській районній лікарні, Тячівській районній поліклініці та Нересницькій дільничній лікарні. Тячівський суд позов задовольнив, визнав протиправним і нечинним рішення Вільховецької об'єднаної територіальної громади про бюджет на 2016 рік і зобов'язав її у місячний термін прийняти новий бюджет із врахуванням фінансування медзакладів для надання медичної допомоги другого рівня. У наступних випусках ми розкажемо про те, якою була реакція Вільховецької об'єднаної громади на дії ОДА і до інших подій. В Ужгороді на виконкомі сьогодні розглядали чергові важливі для міста питання. Це проведення земельних робіт та облагородження скверу Альпінарію. Проект, що був всеукраїнським, вибороли розробити ужгородські дизайнери. Його кошторис – понад 135 тисяч гривень, але це кошти не із міського бюджету. Детальніше у сюжеті. Чергове засідання виконкому присвячене всього двом питанням, але важливим – надання дозволів на проведення земельних робіт, які виконком погодив, та благоустрою скверу Альпінарію. Не міняти зовнішній його вигляд, лише зберегти все, як є, лише упорядження зробити, обрізати дерева, там, прибрати сміття і так далі. Мощення виконати. Конкурс на проект благоустрою Альпінарію в історичному центрі міста проводили ще минулого року, і він був всеукраїнським. Дозвіл виборола ужгородська дизайнерка Діана Кайнц. Покращення їхнього зовнішнього вигляду, оновлення, забезпечення населення зручними місцями, обладнаними, чистими. В правій частині парку сформуємо замість існуючих деяких не дуже цілих лавиць, сформуємо одну лавицю клумбу, яка буде мати місця для сидіння, зручні, дерев'яні, гарно пофарбовані. Кошторис робіт – 135 тисяч гривень, але це кошти не від міського бюджету, а організації, яка й проводила сам конкурс. Влада міста тільки повинна забезпечувати підтримку порядку скверу Альпінарію. Міська рада жодним чином не долучається своїми коштами. Ми будемо надавати тільки технічну допомогу в частині благоустрою, це в частині подачі води, електроенергії і питання, які будуть стосуватися, чи благоустрою, це прибирання території, ці види робіт, які передбачаються за кошти міської ради. Роботи у скверу Альпінарії повинні завершитися до 25 вересня. Тут, до речі, також будуть встановлені і відеокамери. А після цього оновлення влада міста планує облагородити і інші парки. Вже завтра має відбутися позачергова сесія Мукачівської міської ради. Напередодні сесії засідали і депутатські комісії. Зокрема, на комісії з питань освіти, культури, молоді і спорту депутати розглянули питання про призначення стипендій талановитим та обдарованим дітям, які навчаються у школах естетичного виховання. Їх на сьогоднішній день у місті є 4, доповідала начальник відділу культури Ірина Калій. Ми просимо внести зміни до розділу 2 положення про стипендію, викласти в такій редакції. Кількість стипендіатів визначається окремим рішенням сесії на відповідний навчальний рік. Тобто, кожного року ми затверджуємо протоколом на засіданні відділу культури, ради відділу культури, затверджуємо конкретну кількість стипендіатів. Також розглянули питання про призначення 15 учнів, що навчаються у школах естетичного виховання міста, щомісячну стипендію у розмірі 500 гривень з початку нового навчального року. З власних джерел телеканалу «М-студіо» було відомо, що на комісії розглядатимуть питання еколого-натуралістичного центру, але його не піднімали. Чи не винесуть окремі питання на голосування, так би мовити, з руки без попереднього розгляду у комісіях, стане зрозуміло вже 8 вересня на сесії. Що розглядали на бюджетній комісії депутати? Дивіться далі у сюжеті. 7 вересня відбулося і засідання бюджетної комісії. Розглянули питання про внесення змін до програми забезпечення діяльності муніципальної поліції. Мова йшла про збільшення заробітної плати та штату. На сьогоднішній день штатна чисельність – 24 одиниці, є 4 вакантні місця, середня заробітна плата – 3 тисячі гривень. У зв'язку з купівлею і придбанням нами евакуатора, нам потрібно було збільшити до штату до кількості 2 водіїв та 2 стропільщиків. У зв'язку з цим у нас не вистачає коштів до кінця року.
це в сумі 393 тисячі гривень. Наступне питання – зміни до бюджету на 2016 рік. До міської казни за рахунок перевиконання дохідної частини надійшло 17 мільйонів 656 тисяч 88 гривень. З них 17 мільйонів – це за рахунок перевиконання дохідної частини за період січня-серпня поточного року та 656 тисяч 85 гривень – це є офіційні трансферти, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на виплату пільг та субсидій. 17 мільйонів члени комісії передбачили. 100 тисяч гривень на придбання комп'ютерної техніки та організаційної техніки міськвиконкому. 2 мільйони 708 тисяч 265 гривень на охорону здоров'я. Поповнити статутний фонд для соціальної аптеки. В обсязі 96 тисяч 900 гривень. І також 100 тисяч гривень на ремонт каналізаційної мережі для закладів охорони здоров'я. 393 тисячі 92 гривні муніципальній поліції, більше 9 мільйонів на розвиток міського господарства, на ремонт доріг та тротуарів міста – мільйон гривень. Для відділу капітального будівництва на розвиток інфраструктури міста запропоновано 1 мільйон 833 тисячі 520 гривень. Та для органів управління на виплату заробітної плати з нарахуваннями пропонується спрямувати 1 мільйон 111 тисяч 408 гривень. Загалом це все, що я перерахувала, складає 17 мільйонів. До слова, 200 тисяч знову передбачили виділити на дерев'яні будиночки в парку «Перемога». Спочатку йшла мова про ремонт будиночків, далі сказали, що кошти потрібні на облаштування ще нових. Облаштування будиночків у парку «Перемога» 200 тисяч. Ну, це зв'язано з тим, що там підготовка до свята. Там ну, треба... що саме означає облаштування? Вони ж вже влаштовані, чи як? Влаштовані, чи не там, знають, там які ремонт, треба ремонту, да. Тут просто на ті будиночки, що вже є додатково. Тож ремонтуватимуть старі чи будуватимуть нові, до кінця так і не зрозуміло. Знову виділили кошти і на Мукачів водоканал – більше мільйона гривень. Та нічого тоді приймати програми, якщо через них нічого не робиться і кошти не йдуть через них. Я бачу, яке фінансування. І та я розумію, ну, так, але що програма просто так, тоді стоїть десь… Вирішують ОМГ, керівництво водоканалу, яке… Я розумію, я за то запитую, чому так вийшло, що так краще, а не через програму. Вони просто трошки не зрозуміли, тому я запитую, що не маю права запитати. Ні. Просто я думав, що є дві програми, і вони фактично мають охоплювати всі сфери, і всі, які можуть бути запланувалися роботи. А тут ще виходить, що крім програми ще додатково кошти виділяємо. Рішення на комісії розглянули та ухвалили до розгляду на завтрашньому засіданні сесії. Як проголосують депутати, побачимо вже завтра. Сьогодні відбулось засідання депутатської комісії Мукачівської міської ради з питань комунальної власності та земельних відносин, де винесли питання про анулювання експертної оцінки кінотеатру «Перемога», що була проведена згідно із рішенням сесії міськради від 23 червня та подана для затвердження. Члени комісії рішення не підтримали, а також відхилили пропозицію щодо проведення нового конкурсу із експертної оцінки кінотеатру «Перемога». Минулого тижня на площі біля драмтеатру в обласному центрі вирізали 4 ялиці. Ця новина вкрай обурила жителів міста. Вже вчора на місці пеньків громадські активісти висадили молоді саджанці з надією, що деревам дадуть нове життя. Проте сталося не так, як гадалося. Одні рубають, інші насаджують. В Ужгороді на місці синіх ялиць, які днями вирубали на площі біля драмтеатру, висадили молоді саджанці. Громадські активісти за власні кошти закупили саджанці, а днями їх укорінили. Новою прикрасою на площі стали 7 молодих дерев ялиці. Ялинки, бачите, теж сріблянки, це такий хороша окраса, так що якщо вони підростуть до такого рівня, як вони ці були, значить це буде гарна, ну, гарна прикраса для міста. Ужгородці кажуть, ситуація з деревами їх вкрай обурила. Відтак вирішили в такий спосіб відреагувати на вандалізм з боку власників площі. Та й взагалі, кажуть, не розуміють, яким чином площа в центральній частині міста могла опинитися у приватній власності. Серед активістів і колишній голова обласної ради. Розповідає, за своєї каденції неодноразово намагався розібратися з ситуацією та, як не прикро, марно. Вся ця частина до кінця продано, тут є переулок Мостовий. Будучи на посаді голови обласної ради, ми боролися з ділянкою, дійсно боролися по судам, боролися навіть не з власником, а з кримінальною нашою системою, з прокуратурою, з судами, які в кінці дочекалися, поки я, в мене закінчився повноваження голови, і через 2 тижні все-таки скасували наш позов.
і визнали за підприємством право власності. Я впевнений, що обласна рада все-таки ще раз подасть суд і зобов'яже міську раду передати цю земельну ділянку до цієї будівлі, до драматичного театру, і з власником яким чином розберуться і компенсують його витрати і на придбання цієї ділянки. Це питання треба вирішувати. Я думаю, що місто Ужгород і Закарпатська область заслуговують мати площу перед драматичним театром. Вже за годину часу ялиці оселилися на площі, а вже наступного ранку їх не стало. Ще вчора ось на цій частині площі біля драмтеатру оселились 4 молоді саджанці. Сьогодні від ялиць і слід простив. Ялиці не просто зрізали, їх поламали на маленькі шматочки. 12 тисяч гривень, які вклали на покупку дерев, коту під хвіст. Я мав велику надію, що є здоровий глузд у людей, що люди навчаться якось по-європейському вирішувати всі проблеми, і ті проблеми, які є сьогодні, як і ті власники земельної ділянки, так і міська рада, і депутати. Мене дивує ще така річ, що я не бачу позиції депутатів Верховної Ради, їх це не цікавить, так? Ну, теж виникає багато питань. Але попри це все, ніхто не буде опускати рук. Ми сьогодні збиралися з нашою командою, спілкувалися на цю тему і вирішили, в принципі, так. Якщо почнуться активні будівельні дії, то я думаю, що там буде палатне містечко. Ми не дамо це зробити, і це ніхто не дасть зробити. Попри всі пручання власників землі, ужгородці вірять, площу відстоять. А ялинки обіцяють знову ж таки висадити власними зусиллями. 3 місяці тому на звернення жителів мікрорайону Черемшина наші журналісти зняли кілька сюжетів про аварійний стан дахів. Люди куди тільки не зверталися, адже у їх помешканнях під час дощу тече, як на вулиці. Чи відремонтували будинки, знає Ірина Ковальчук. Моніторинг аварійних будинків почали з вулиці Окружної, 24. У середині червня під час чергової зливи, яка спричинила потоп у однокімнатній квартирі сім'ї Хрібкових, родина звернулася за допомогою журналістів. 3 місяці тому в ІТВ-сервісі пояснили, документація на стадії виготовлення. І після завершення комунальне підприємство управління міського господарства Мукачівського міськвиконкому включить будинок у чергу на капремонт. Руками жалуємося, пишемо. Отписки і більше ніяких від цієї молодої європейської команди не є. Навіть не ходять. То їхня робота піти. Я плачу 70 гривень за квартиру. За що я плачу? За що? Нікуди взагалі не був. Тлем дай гроші, все, більше нічого. Безобразие твориться, то і все. Це не держава. Ми писали, ми зверталися неодноразово. Ніяких мір не приймають. Обіцяють, тендери треба вигравати, тендери треба вигравати. Які ж тендери? Куди вже тендери? Хто не знає, що таке тендер? Всі знають, всі свідомі люди знають, що таке тендер. Нас не треба, як кажуть, обманювати. Якщо в бюджеті є гроші, вони мають виділити гроші, вони мають прийти, вони мають робити роботу, а не ділити бюджетні гроші по карманам. Ситуація у будинку номер 24 на вулиці Окружній таки змінилася. Щоправда, на гірше. Тече під час негоди уже аж до 2-го поверху. Після кожного великого дождя тече постійно. Постійно стіни промокають. Верталися всі інстанції, ЖЕКи, там не дуже нас сприймають, тому що їм до цього діла, я так розумію, не дуже. А у мене за 1000 гривень, чуть більше з хвостиком 1000 получаю. І ще дитина, доча недавно умерла, і у мене внучку оставила на попечення. І це. Тепер я не в состоянии ремонт делать каждый раз. Не змінилася ситуація і у будинку номер 3 на вулиці Першотравневій набережній, де вже понад 10 років тече дах. Ситуація аналогічна. Куди тільки не зверталися власники помешкань, ні тодішній ЖЕК, ні ІТВ-сервіс, ні комунальники управління міського господарства не реагують. У відповідь на скарги – одні відписки. І во время дождя така толстая струя води б'є прямо в окно. И протекает на кухне, везде вода. Вот так даже не спасает. Хоть ты там окно закрывай, хоть ты там подтыкай, все равно проникает вода. Рамы все гнилые уже и, ну, видно же, видите, вон там в аптеке тоже все там, это даже стенка у них, вон, видите, вот даже по стене, вон видно, вот так вот, как оно стекало все это. И течет прямо, не то, что там капает, а течет прямо большой толстой струей. Аби перевірити стан дахів у інших будинках мікрорайону Черемшина, зайшли в кілька під'їздів сусідньої багатоповерхівки. Стелі та стіни останніх поверхів практично однакові. Мокрі, бо не встигають просохнути після дощу, у плісняві, обшарпані. Паде дощ, у нас тут поливом тече, ну,
Тобто як на вулиці дощ, так і нас криша стече. Поти не збираємо, бо смислу нема. То вже все падеться, з кожним роком все гірше і гірше. Підписа збирали, неоднократно зверталися, ходили, просили. Чула, що нібито виділили гроші, нібито буде ремонт. Ходили, дивилися, да, у вас є проблема, і все, і на цьому все кінчається. Ну, тобто так, як завжди. Куди б ми не зверталися, нас відфутболюють, і да, у вас буде, ви на черзі, Обуренню мешканців аварійних будинків немає меж. Та найбільше занепокоєні, що скоро зима, і краплі води можуть перетворитися на бурульки. Кажуть, постійні відмовки, на жаль, їх не зігріють. А скаржитися вже не бачать змісту, їх роками ігнорують. Дорожня спецтехніка, до якої вже звикли краяни, не буде більше спричиняти затори на дорозі Мукачево-Рогатин. Масштабне асфальтування та капітальний ремонт на кількох ділянках у межах сіл Горбок, Дунковиця, Кам'янське сільце та сільце Греблі завершився, а важку техніку переправляють у Чернівецьку область. Загалом роботи тривали кілька тижнів поспіль. Шар асфальтного покриття спочатку розігрівали, потім згрібали та подрібнювали, після чого додавали бітум та компоненти підсилення і знову вкладали та втрамбовували. Такі міні-фабрики в день робили кількасот метрів тривкого покриття. Наразі триває завершальний етап будівництва дороги. Полотно очищають від бруду, після чого буде нанесений спеціальний ізолятор, який повинен захистити асфальт від руйнування водою. Дорожники очищають асфальт від засмічення, аби ізоляційний матеріал рівномірно заповнив всі пори та мікротріщини. Такий метод дозволяє продовжити термін експлуатації дороги на додаткових 3-5 років. Після ізоляції на полотно нанесуть розмітку і питання із колись проблемними ділянками можна закрити принаймні на кілька років точно. Уже втретє за останні 4 роки освіта оновилася. На цей раз зміни торкнулися початкових класів. До прикладу, таблицю множення школярі вчать не у 2-му, а у 3-му класі. Під час читання увага приділяється не темпу, а суті прочитаному, а також зараз немає усім відомої червоної ручки. Але батькам майбутніх школярів слід взяти до уваги, що основні зміни у галузі освіти ще тільки відбудуться. З цього року вже набули чинності суттєві зміни в освіті для початкових класів. Школярі цих класів поки мало знають про реформи в освіті, які обіцяють дорослі. Вони ходять до школи вчитися. Малювання, фізкультура. Тим, що малювати можна із фантазією. Фізкультура і українська мова. Бо там учителька завжди подобріша. Вже знаю про форзац. Все. Частина підручника, яка зв'язує обкладинку. Але якщо, до прикладу, цього року другокласники будуть тільки знайомитися із таблицею множення і на пам'ять будуть її вчити тільки наступного, тим часом цьогорічні третьокласники уже її знають. Мій улюблений предмет – малювання, математика, читання і фізкультура. У школі я навчилася множити, додавати, віднімати, задачки розв'язувати, вирази, приклади розв'язувати. Фізкультура, математика, множення. Ви навчився множити чесно? З 2-му класі. А от важко було вивчити цю таблицю множення, чи для тебе це було легко? Так, в середньому. 9, там 5. Директор школи, де навчаються ці чудові учні, переконує, що оновлена освіта тільки покращить навчання школярів. І він разом із педколективом підтримують ці новації. У результаті учні зможуть переживати менше стресів та бути сміливішими на уроках. Ми переконані, що особливо в початкових класах школа – це має бути школа радості, задоволення, розвитку дитини, не має бути стресів, боязні отримати негативну оцінку тощо. Я тільки що спілкувався з учителями, спрощено оцінювання, менше стало перевірочних робіт. Немає, раніше було там на швидкість читання. Кожна дитина має свій вид темпераменту, свого характеру, і вона має розвиватися відповідно до своїх природних здібностей. Як нам пояснює Наталія Гордус, нова програма вийшла ще у 2012 році, але тодішня не відповідала віковим особливостям учнів початкових класів. Тому з цього року перші четверті класи працюють за оновленою програмою з 13 предметів. Вона змінена на 10-15%, але при цьому змінилися і критерії оцінювання. Є покращення в сторону дитини. Звертаємо увагу не на каліграфію, не виставляються оцінки заведення зошитів. Початкові ланцюги.
ланці – музичне мистецтво, образотворче мистецтво, трудове навчання, основи здоров'я, я у світі. Фізична культура оцінюється вербально в усіх класах – і в першому, і в другому, і в третьому, і в четвертому. Але і не остаточний варіант освітньої програми. У 2018 році початкова школа буде працювати за новою концепцією. Зміняться державні стандарти, критерії оцінювання і шкільна програма. Планується зменшення навчальних предметів та вербальне оцінювання у початкових класах взагалі. Практично кожні 20 хвилин у державі стається дорожньо-транспортна пригода з потерпілими. У середньому щодоби на автошляхах гине 11 осіб, ще 87 отримують травми. І наша область не виключення. Для посилення боротьби із правопорушниками в Україні діє місячник безпеки дорожнього руху. Наші журналісти патрулювали із поліціянтами нічними дорогами Мукачева. Як усе було і яка статистика автопригод на Закарпатті, дивіться у сюжеті. На Закарпатті значно збільшилася кількість ДТП із потерпілими. Зафіксовано понад 440 випадків. Чимало людей отримали тілесні ушкодження, а це більше 500 осіб. Саме тому у рамках місячника поліціянти здійснюють додаткові перевірки технічного стану автотранспортних засобів, особливо тих, що використовуються для перевезень дітей і пасажирів. Патрульні стежитимуть за дотриманням правил швидкісного режиму руху, використання водіями та пасажирами ременів безпеки і водіння у тверезому стані. Останнє, за словами інспектора, порушують найчастіше. Багато водіїв, незважаючи на те, що підняли штрафи за керування в нетверезому стані, продовжують сідати за кермо на підпитку. Просто продовжують відчувати таке, що їх стало ще більше, вони ще стали ще більш такі зухваліші. І я не знаю, чим люди керуються, коли вони це роблять. В середньому місто Мукачево, можна так сказати, так не дуже добре. Близько 5 водіїв в нетверезому стані щодоби. Наша знімальна група провела декілька годин у складі екіпажу патрульної поліції. На власні очі ми переконалися, що керманичі не дотримуються елементарних правил дорожнього руху. За статистикою, кожна четверта автопригода стається унаслідок перевищення швидкості, а кожна п'ята – через недотримання правил маневрування. Більшість із них – це свідоме порушення ПДР. Буквально от зараз, хвилин 40 назад, на вулиці Миру п'яний водій влетів в автобусну зупинку. Маємо щастя, що нічний час доби немає там людей і немає жертв. Однак варто сказати, що у патрульної поліції є встановлений законом перелік причин для зупинки автомобілів і перевірки документів. З метою усунення технічної несправності транспортного засобу або порушень правил перевезення вантажів. Коли є підстави вважати, що водій знаходиться в стані сп'яніння. Коли водій або пасажири підозрюються в скоєнні злочину. Коли є необхідною участь водія в оформленні документів або надання допомоги іншим учасникам дорожнього руху. До слова, цих положень правоохоронці повинні дотримуватися, незважаючи на оголошений місячник безпеки дорожнього руху. Нагадаємо, він почався 12 серпня, закінчиться ж 12 вересня. Дві ДТП у Мукачеві – жінка під автобус та «Шкода» проти «Дейву». Обидві аварії з потерпілими, але без серйозних травм. У першому випадку близько 4-ї години дня на перехресті вулиць Ужгородська і Осипенка зіткнулися «Шкода Октавія» та «Дейво Нексія». За попередньою інформацією, водій «Шкоди» не надала перевагу «Дейву» і в результаті водій та пасажири останнього отримали тілесні ушкодження. Того ж дня о 17:10 мукачівські патрульні отримали виклик про ДТП із потерпілими на вулиці Миру. Через недотримання правил дорожнього руху під колес саме пазу опинилася 55-річна велосипедистка. Жінка отримала тілесні ушкодження. Всі транспортні засоби, причетні до ДТП, доставили на арешт-майданчик Мукачівського відділу поліції. Життю потерпілих наразі загрози немає. У Берегові тривають масштабні роботи із благоустрою. Тут капітально замінили каналізаційну мережу, збудували напірну станцію. Паралельно проводять розширення проїжджої частини та облаштування парковки на одній із найбільших завантажених вулиць міста Курятовича. Загалом активно реконструюють одразу кілька вулиць. Там була наша знімальна група, тому далі більше. Під'їзна дорога до термальних джерел колись неприємно дивувала відвідувачів міста. Та вже з початку тижня тут кипить робота.
На вулиці Курятовича замінюють все. Старий асфальт зривають, розширюють проїжджу частину та облаштовують місця для паркування. Не забули й про збереження автентичного. Старий бордюрний камінь нікуди не дінеться, він буде окрасою пішохідної зони. Ширення проїжджої частини, реконструкція, буде влаштовані нові парковочні місця, нова пішохідна тротуар і місце для, так називаємо, і торгівлі. По цьому благоустрої, це йде перша часть. Ми думаємо за дві неділі зробити, постаратися. До роботи взялися після прокладання нової каналізаційної мережі. Майже кілометр труб та нова каналізаційно-напірна станція вбереже верки від забруднення. На що неодноразово нарікали місцеві та било на сполох керівництво міста. Ця робота була розпочата десь 23 роки тому. Розпочато будівництво каналізаційно-насосної станції, так називаємо КНС номер 3, але вона не зрушила з місця, там зникло обладнання в свій час. І тепер ми повністю зробили новий проєкт минулого року, запустили цю станцію, але треба було зробити напорний колектор. Ми знову виділили кошти, порядка мільйон, півтора мільйона гривнів на цю роботу і вже завершуємо. Вийшли на останній етап, тобто об'єднали цю каналізаційно-насосну станцію із вулицею Мукачівською, і там вона прямиком тече у чи направляє, спрямовується у КОС, каналізаційно-очисні споруди. Аби після капітальної заміни стічної мережі не залишати засипані траншеї, вирішили повністю реконструювати вигляд вулиць. І тут відмовились від традиційної практики закарпатських міст – спочатку ремонтувати дорогу, а після знову її розривати, щоб прокласти комунікації. Вулиця Толстого, Кініжі, там ми будемо відновлювати дорожне покриття, роботи вже починаються, підключаються абоненти до водопроводу, тому що після цього ми 5 років не будемо торкатися дороги, тобто не будемо дозволяти ніякі проведення чи порушення комунікацій. Нас провели напірну каналізацію і потім будемо робити два рази роботи. Раз пішла напірна каналізація, тепер ми проводимо реконструкцію дороги. Ще цього року в міській раді запланували облаштування кільця на ділянці вулиць Мукачівська та Курятовича. Це повинно розвантажити рух. А для більшої привабливості зони рекреації біля термальних джерел зведуть спеціальне сувенірне містечко. Це дозволить упорядкувати торгівлю та якість наданих послуг. Само собою, що добре, тому що от того, що було, що люди не могли пройти, то само собою, та вже там зробили красиво, тепер тут зроблять і буде супер. Загалом роботи триватимуть щонайменше тиждень, адже все хочуть встигнути до іменин міста, яке відзначатимуть наприкінці вересня. Втім, Курятовича не єдиний об'єкт, який планують капітально відновити. В міській раді затвердили план благоустрою і вже скоро приступлять до його реалізації. Піротехніки знищили майже 30 вибухонебезпечних предметів, котрі знайшли у районі села Лезещина Рахівського району. Три металевих предмети, ззовні схожих на мінометні міни, виявили місцеві жителі. Далі у ході обстеження прилеглої території рятувальники за допомогою металошукача виявили та вилучили ще 26 вибухонебезпечних знахідок. Загалом із землі вилучили 29 боєприпасів, серед яких 17 мінометних мін калібром 82 мм, 2 мінометні міни калібром 50 мм і один артилерійський снаряд калібром 122 мм та 9 ручних гранат F1 часів Другої світової війни. На Закарпаття їде патріарх Української православної церкви Київського патріархату Філарет. 11 вересня предстоятель освятить новозбудований храм у честь покрови Пресвятої Богородиці та очолить божественну літургію у Перечині. Після служби буде відправлена літія за загиблими воїнами у зоні АТО 128-ї Закарпатської гірської піхотної бригади. Пам'ятник знаходиться на території храму. Запланована також прес-конференція патріарха Філарета для ЗМІ краю, інформує прес-центр Київської патріархії. Цим повідомленням завершуємо випуск новин за 7 вересня, проте вже завтра у часі ви побачите. Розбита дорога, дірявий шлях на Іршавщині, симпозіум скульпторів, благодійний пленер на Берегівщині, ціни та обслуговування, соціальна аптека у Мукачеві. На цьому все. Дякуємо за увагу та довіру до телеканалу. На все добре!